Мене звати Сергій, я з громадської організації Фундації регіональних ініціатив. Можна наступний слайд? Це просто вилучить? Отлично. Про що я вам розкажу? Про міжнародні подорожі. Але перед цим я би хотів вас запитати. Підніміть руку, в кого взагалі є закордонний паспорт? О, так нормально. А хто вже був від одної до п'яти країн за кордоном? Так, добре. А від п'яти до десяти? Одна людина. І більше десяти? Все, більш немає, да? Ну, це хорошо. У мене в прошлий раз була людина, яка відвідала 52 країни. Я думаю, що ще вам буду розказувати, якщо у вас 52, а в мене всього-навсього 13. Значить, я побував вже в 13 країнах, і в більшості випадків це були освітні програми. Я це робив, скажімо так, або за 20 євро, або взагалі на халяву. Думаю, що 20 євро за 10 днів, наприклад, в Турції – це дуже гарна ціна, і зараз таких немає в туристичних агенціях. Можна наступний слайд? Я вам трошки розкажу про програму Erasmus+. Значить, в чому суть цієї програми? Це європейська програма, Європейський Союз вкладає гроші в молодь. Значить, вона складається з трьох ключових моментів – K-Action 1, 2 і 3. Нас цікавить K-Action 1 – освітня мобільність. Про співробітництво заради інновацій і обмін кращими практиками я, можливо, в кінці трошки скажу, а підтримка політики нас зараз взагалі не цікавить. Наступний слайд. Значить, що включає K-Action 1? Це вона в себе включає молодіжні обміни, тренінги і ЄВС-проекти. Молодіжний обмін – це короткострокова програма, до 10 днів вас вибирають 6 чоловік з однієї країни, і ви все разом їдете, наприклад, в ту саму Турцію, Вірменію, Грузію, Португалію, неважливо куди, для того, щоб познайомитися з культурою та побутом тої країни, куди ви їдете. Далі, тренінги. Вибирають зазвичай 2-3 людей з однієї країни, для того, щоб прийняти участь в певному тренінгу. Тренінги відбуваються на певну тематику, тобто вас перед цим вибирають, ви пишете, чому ви хочете потрапити на цю тематику, і якщо ваша мотивація відповідає поставленим критеріям, вас вибирають. І ЄВС-проекти – це зазвичай волонтерські такі заходи, вони тривають від 2 місяців до цілого року, або в деяких випадках і 1,5 року, і про них я розкажу трошки пізніше. Наступний слайд. Значить, умови участі. Умови участі зазвичай в молодіжних обмінах і тренінгових курсах схожі з тими, що зараз написані. 18-30 років – це для України. Якщо ви вибираєтесь безпосередньо в організації з Європейського Союзу, то це 14 років і верхня межа 35 років, а в деяких випадках навіть 55 років. Тому ви можете бути спокійним. Значить, далі, які ще вимоги? Знання англійської бажано на початковому рівні, але такому, щоб ви могли розказати про себе, послухати решту і приймати участь в дискусіях. Далі, це мотивація і бажання. Як я тут написав, хвилина до дедлайну – це ще не кінець. Тому що дуже часто так буває, що ви були десь там, гуляли, потім приходите додому, відкриваєте комп'ютер, бачите, у вас залишилось буквально декілька хвилин до подачі заявки. Це, як показує мій досвід, нічого страшного. Зазвичай можна написати організаторам: друзі, так і так, я гуляв, втомився, забув, був поламаний комп'ютер, будь ласка, я хочу написати для вас заявку на проект. Висилаєте її, з мого досвіду завжди все розглядається. Так, і з приводу фінансування, зазвичай всі програми Erasmus+, покривають 100% проживання, харчування і приїзду, плюс 100% витрат на візу. Не покривають тільки витрати на страховку, якщо ви їдете, наприклад, в Європейський Союз. Якщо ви їдете в Турцію, Грузію, Вірменію на проєкт або куди ще, там страховка зазвичай не потрібна. Наступний слайд. Далі, ЄВС-проєкт. Це волонтерський проєкт, він взагалі є два види – короткостроковий і довгостроковий. Короткостроковий – це від 2 тижнів до 2 місяців, і довгостроковий – до 1 року, а в деяких випадках і до 1,5 року. Значить, що вам тут потрібно знати? Умови відбору приблизно такі самі. Знання англійського на мінімальному рівні, сильне бажання і в дуже багатьох випадках сильне бажання перевищує все решту. В моєї колеги з Польщі
У них була дуже цікава ситуація. Вони попросили дівчинку зі знанням англійської мови. Їм, само собою, цю дівчину прислали, прислали з Росії. Виявилося, що вона взагалі не знає англійської мови. І, як виявилося, це взагалі не є проблемою. Головне, що дівчина добре працювала, знала, що вона вміла працювати, знала, що вона хоче від цього проєкту. І англійська мова не стала їй на перешкоді. Вона її вивчила там буквально за 3 місяці, ну, в межах своєї компетенції. Так. Що вам потрібно знати, що в кожному в ЄВС-проєктах вам компенсовують витрати на житло, витрати на харчування, витрати на проїзд з місця роботи додому і назад. Потім вам видають кишенькові витрати, зазвичай це в середньому 150 євро, але залежить від країн. Наприклад, в Франції найбільші кишенькові витрати – це 280 євро щомісяця, вам видають просто так, незважаючи на те, що вам, в принципі, все компенсують. І від вас вимагається це 4 години праці на день в громадській організації, куди ви приїхали. Решту часу ви займаєтесь чим завгодно. Знаю з досвіду наших українців, що українці дуже добре заробляють на таких проєктах, особливо коли їдуть в багаті країни. 4 години в громадській організації, потім 8 годин ще десь на роботі, 8 годин на сон і так далі. Давайте наступний слайд. Значить, і де я був, трошки розповім. Наступний. Це я був на навчанні в Португалії, на Азорських островах. Це острова посеред Атлантичного океану. Проєкт був присвячений тому, що ми вчилися писати різні проєкти, проєктний менеджмент і так далі. Наступний слайд. Мій перший проєкт ще по першій програмі, тоді була не Erasmus Plus, а Yas in Action. Це у Вірменії, у місті Степан-Аван. Значить, тоді ми вивчали інструменти, всі інструменти соціальних медіа, оскільки до того я думав, що я був такий продвинутий користувач соціальних медіа. Після того проєкту я зрозумів, що взагалі я не вмію користуватися соціальними мережами. І взагалі той проєкт дуже багато мені дав в плані того, що я знав про можливості в рази більше, ніж будь-яка пересічна людина. Наступний слайд. Турція, це в місті Амасія на сході Турції. Значить, це був молодіжний обмін. Я тоді вперше їздив на молодіжні обміни. Значить, в чому він заключався? Приїхало по 6 людей з 6 країн. Ми спілкувалися, дізнавалися взагалі про особливості культури, традиції, побуту. Крім того, ми вивчали, як живе Турція, як взагалі, що це взагалі таке, справжня Турція, оскільки та Турція, яку ви бачили туристично, і справжня Турція – це просто дві різні і несумісні речі. Наступний слайд. Значить, це в Грузії. Проєкт був присвячений здоровому способу життя. В той час, коли я подавався на той проєкт, я активно цікавився спортом, різними видами. І тому я вважав, що цей проєкт буде для мене дуже корисний. В принципі, так воно і сталося. Єдине, що скажу, що здоровій людині, яка не вживає спиртного, в Грузії дуже важко. Тому що грузини, вони взагалі дуже гостинні люди. І кожен норовить тебе пригостити своїм домашнім вином. І кожен вважає, що його домашнє вино – це найкраще. І от мені, як на той момент активному спортсмену, там було дуже важко. Наступний слайд. І ще один проєкт в Турції. Значить, Турція взагалі спеціалізується на молодіжних обмінах, оскільки на це з Європейського Союзу виділяються дуже значні кошти. Тому вони собі просто таки взяли монополію, подають все і всіх. Також проєкт присвячений був проєктному менеджменту. Зокрема, на протязі 7 днів ми там вчилися, як правильно писати проєкти, куди їх подавати, як співпрацювати з організаціями з Європейського Союзу і, зокрема, як подаватися на проєкти від Erasmus+, від цієї програми. Наступний слайд. Далі перейдемо на наступну програму. Програма FLEX – це для молодих лідерів програма в США. Тут школярі є взагалі? Підніміть, будь ласка, руку. Ага, ну, буде цікаво. Записуй. Значить, коли на неї варто подаватися, в 10 класі на неї потрібно подаватися. Відбір на цю програму триває в 3 ступені. І, як мені розказували очевидці,
найважче пройти саме мотиваційну частину, оскільки англійську мову можна вивчити прямо в США, на це там так не сильно не дивляться. А от мотиваційна частина, коли тобі потрібно на трьох аркушах розказати, чому саме ти хочеш поїхати в США, оце ну, найбільша проблема для наших випускників. Далі, що тобі ще потрібно знати? А, наскільки я знаю, цього року двоє наших студентів, вже студентів в Америці, вони їхали з Житомира, і один поступив в Washington State University, а інший, не згадаю зараз куди, але також поступили на бюджет, на грантове, на грантову освіту, у них повністю покривається вся освіта, і повністю вони виграли грант на покриття всіх умов проживання. Тобто це дуже значна сума. Наступний слайд. Так, далі. Майстерня громадської активності. З цими колегами, скажімо так, я познайомився ще дуже давно, коли це був простий невеликий. Невелика була громадська ініціатива. Зараз це дуже потужна організація. Значить, що вони роблять? Вони створили новий проект, називається «Звичка думати». Створили вони його після Революції Гідності. Коли розпочалася, зокрема, інформаційна війна, для чого він був створений? Для протидії інформаційній війні. Значить, щокварталу по 20 молодих людей з України, Білорусі і Польщі виїжджають в одну з цих країн для того, щоб подивитися на політичну ситуацію, на стан життя, там якість життя і так далі. І для того, щоб зрозуміти, що взагалі в тій країні відбувається, і порівняти з тим, що це що показують по телевізору, щоб це були такі дві різниці. Я подавався колись на цей проєкт, не пройшов, в принципі, знаю, що погану мотивацію написав, але у вас є шанс, тому що проєкт не стоїть, проєкт розвивається. І розвивається дуже великими темпами. Наступний відбір, наскільки я знаю, буде в жовтні, і там зараз на черзі Польща, тому що у вас є шанс. Наступний слайд. Study Visit to Gdynia і Study Tours to Poland. Почнемо з Study Tours to Poland. Там зразу є вікові обмеження, з 18 до 23 років можна їхати. Конкурс дуже великий, в конкурсі приймають участь Україна, Росія, Білорусь і Молдова. Я подавався на цей проєкт два рази не пройшов, потім я дізнався про сам конкурс. Якщо на Erasmus Plus конкурс 50 чоловік, то сюди 200-300 на одне місце. Конкурси дуже великі, дуже значні. Зате, якщо ви туди проходите, протягом 5 днів вас возять по Польщі, показують Польщу, показують муніципальні органи, університети, школи і так далі. Взагалі, дуже цікава програма і конкурс про те свідчить. І Study Visit in Gdynia схожа на Study Tours to Poland за єдиним виключенням. Все це відбувається протягом 5 днів у Гдині. Гдиня – це таке невелике містечко, десь так 1050 населення, але тим не менш організатори протягом 5 днів показують з усіх боків Гдиню, і за словами організаторів, їм 5 днів мало для того, щоб показати 50-тисячне містечко. Наступний слайд. Так, де шукати інформацію про можливості? Далі. Це насамперед українські сайти. Звідси б я викормив ресурсний центр «ГУРТ». Це і сайт, і група ВКонтакті, і в Фейсбуці. Дуже багато інформації. Наступний слайд. Закордонні сайти. Рекомендую salto.yaz.net. На нього варто підписатися, оформити підписку. Тоді ви будете знати про всі проекти, які створюються під егідою програми Erasmus+, ще на етапі їх планування. Тобто, наприклад, ви знаєте, що в наступному році, в січні, буде такий-то проект, а дедлайни по ньому відкриють з 1 грудня. Якщо ви там зареєструєтесь уже зараз, то ви це вже будете все бачити. Наступний слайд. Соціальні мережі. Я тут, в принципі, зупинюсь на можливості для молоді. Це зараз також був паблік спочатку для 20 людей, зараз там 4 тисячі людей. Постійно оновлюється кожен день оновлення інформації і різні можливості. Крім того, також варто відзначити научний туризм. Програма, яка охоплює і Європу, і СНД. Можна поїхати так само по тій програмі і в Казахстан, і так далі. Значить, зі мого досвіду я колись подавався на розкопки в Казахстані, в Доліні Царей, але через завантажені справи просто не зміг поїхати. Наступний слайд.
Так, далі по Yazoo Action та UVS. Звідси б я викромив останні два посилання. Там кожен день шукають люди терміново, які потрібні на проекти. Наприклад, хтось відмовився їхати в Турцію, виліт через два тижні на проект, і організатори терміново шукають. Вони пишуть зазвичай дві останні групи. Наступний слайд. Так, я буду вже завершувати, в принципі, мій час якраз вийшов. Посилання, де мене можна знайти в соціальних мережах, і прошу запитання.